Нам не треба чисельна армія, нам треба ефективна професійна армія. Моя думка, що коли хапають мужиків десь і запіхують їх насильно в армію, це шкодить армії. Була така раніше ідея, що як мога більше маєш напіздять зі своєї роботи все, що погано лежить. А є жінки, яких статус-кво влаштовує і вони хочуть бути пісічкою полковника. Доброго вечора. Це плюс-плюс подкаст на громадському. Я Сергій Гнезділов, військовий 56-ї бригади, аеророзвідник. В мене в гостях Катерина Примак, парамедикиня, голова жіночого ветеранського руху України. Привіт! Привіт, Катя! Скажи, будь ласка, Катя, як ти потрапила в ЖВР? Чи, може, ти… – Я вис... його зробила? Так. Скажи, будь ласка, чим займається ЖВР? основні його напрямки? Ну, Ми з дівчатами, насправді, не коректно казати, я зробила абсолютно, тому що це командна робота, і вона виникла з ініціативи Невидимий батальйон. Адвокаційна кампанія, яку ініціювала Марія Берлінська у 2015 році. І, це стало такою точкою відліку нашої ком'юніті жінок військових, жінок з військовим досвід, з досвідом. Ми побачивши невидимому батальйоні. Дослідження показали, що є велика кількість бар'єрів, з якими стикаються жінки. Сексизм це дійсно велика перешкода. І головне, що дослідження виявило величезну структурну помилку. що Жінки, які досягають того, що вони йдуть на фронт, на передову з зброєю в руках, вони в документах числяться стафом. Швачки, прачки, mm -hmm. і таким чином, от Андріана, це лідерка нашого руху. Андріана Сусак, вона була штурмовик по документам швачка, штурмовичка, яка нагороджена орденом за мужність. От. Ну і багато таких випадків. І от власне ми об'єднувалися, щоб змінити це. Угу. І у 2018 році цей закон вже нарешті був прийнятий. Але у нас вже була спільнота небайдужих жінок, які воюють або вже стали ветеранками. І Виявилося, що проблем менше не стає. Тобто, коли ти працюєш в цій термі, ти бачиш, що так, широку, оцю там, визначну фундаментальну проблему ніби прибрали, але до служби жінок нічого не готово у війську, починаючи від там, матеріального забезпечення і закінчуючи тим, що цей сексизм нікуди не дівся, тому що це все одно там, транслюють люди, особливо такий радянський наратив, типу бабі місто на кухні, або піди, зроби нам чаю, що ти тут герой прийшла. От, і окрім цього, проблеми виявилися ви і на рівні реінтеграції ветеранів. Тобто, ветеранок як групу ніхто не виділяв. а Насправді у них хоча б. Потреби ті самі, що й у чоловіків, часто вони будуть задовільнятися а, трохи іншим чином. Це про гендерну чутливість. Тобто, наприклад, типу, а, є а, військовий і військова, і у них є сім'ї, так? І контекст буде абсолютно інший, тому що навіть там в суспільному плані а, тебе чекають вдома дружина і дитина, вони чекають героя вдома. Якщо ти. Тебе чекає чоловік з дитиною, mm -hmm. ти кукушка, яка кинула свою дитину і те і т.п. І суспільство це транслює. А і таким чином, наприклад, якщо ми говоримо про сім'ю як перше, куди потрапляє ветеран, да, mm -hmm. і перший пункт його повернення у мирне життя, то тут, якщо ми говоримо про психологічну, наприклад, підтримку, яка да, відповідь, є на цю потребу. Налагодити стосунки з сім'єю, то тут буде у жінок одна ситуація, у чоловіків інша, і так насправді стосується кожного взагалі виявлення суспільства. Тому якби ми працюємо для того, щоб робити Зменшити, да, да, цю щоб підготувати так, да, так, так, сектор безпеки та оборони в повному сенсі від угу. твоєї служби і до закінчення служби, і твоєї реабілітації реінтеграції зробити угу. це пригодним для жінок. Якраз на запис подкасту ти приїхала вкотре з Краматорську, куди ви передавали авто на фронт. Розкажи, будь ласка, про волонтерський шлях в руху ветеранка і про те, чим ви зараз займаєтесь. Насправді я не так часто від'їжджаю з офісу, на це просто немає часу. А, але зараз була така ситуація. Ми везли моїй одногрупниці, яка на чмет 3 штурмової, і хотілося з нею побачитися, а, особисто передати. І, от Я в відпустці тому дозволила собі а, таку поїздку. А, волонтерський шлях почався з 24 лютого. А, це було як у нас була невеличка команда а, з ветеранок, нас там було 8 людей. Ми впроваджували наші проекти, які... Були спрямовані на підтримку ветеранок і на адвокацію там всяких питань в армії. А і тут повномасштабка моя Андріана вже мені дзвонить ще 23-го, Я типу в Бердянську. Мене викликали як резерв. От. Я просто до останнього не хотіла вірити, що буде повномасштабне вторгнення. Я була впевнена, що нас лякають і хочуть, щоб ми мінські підписали. От. Але тут, типу, бах бабах, бах і все. І я лишаюся з команди, і вагітна атеїстка, наша посестра. От в Києві була на той момент моя дуже близька подруга і посестра з госпітальєрів Куба. А у мене, типу, перший інстинкт, що ділять, що ділить, треба містяк. Тобто треба штаб, щоб була змога як мога більше людей, типу, там розмістити. Я написала пост. Треба штаб. Куба каже: в мене є варіант. Я приїжджаю до неї, а її хлопець віддає мені. Ключі від старого офісу, але він був один нюанс. Він дав мені такий поліетиленовий мішок, і там було купу ключів. І він каже: давно офісом не користуюся, не пам'ятаю, який ключ. І ми з кубою, типу, на о, якось. Так, склалося, що він нам віддав ще машину. Ми вже були з машиною, з невеличким волонтерським стартовим капіталом. Це кошти, які він їй виділив, але ми їх витратили на епіцентр одразу. Ну, типу, це її особисті були. А, і офіс. І, ми, а, і до нас доєдналися наші якісь колеги, знайомих, знайомих а, хтось від купи, хтось від мене прийшов, там, моя мама була. А, і, у нас понеслося, тому що багато контактів о, о, ми мали, і наш контакт багато хто мав, Одразу почала литися якась допомога а, і таким так само запити про допомогу, тому що ми і ком'юніті, у кожної з нас є побратими. Ну, от, ти всі знаєш, що ми дівчата, які щось можемо не рішати. Ми ну, таким чином, у нас от перші 15 волонтерів лишилися там на довгу комендантську на три дні. Ми майже жили до травня в штабі. Нас ставало все більше і більше. І от власне зараз результатом є те, правда, Куба пішла служити. Вона очолила нашу медичну службу. Ми повністю забезпечуємо там. Її mm -hmm. ефективну роботу медичну. У нас є команда 30 людей, у нас є цех, у нас є фонд, у нас є громадська організація mm -hmm. а, і велика кількість волонтерів, які доєднуються до допомоги. От. Див дивлячись взагалі на цю прірву між відношенням сьогоднішнім до жінок в українській армії і в російській, так? як в армії агресора. Ми бачимо просто колосальну прірву, по-перше, між кількісним складом жінок. І я вважаю, що це в тому числі і заслуга жіночого ветеранського руху, який постійно просував в суспільстві ці тези, що жінка вона важлива, і жінка вона нічим, ну, по факту, так, окрім своєї статі, не є чимось іншим. Так? І Зараз постало дуже таке серйозне питання, яке не один раз піднімалося жіночим ветеранським рухом щодо жіночих бронежилетів. Розкажи, будь ласка, більше про це і про те, чим ви зараз займаєтесь саме в сфері забезпечення жінок жіночими бронежилетами та амуніцією. Я, в принципі, хочу ще прокоментувати щодо російської армії і кількості там жінок. Ми взагалі, типу, не розглядаємо гендерну рівність там, де. Немає людських прав по факту. Тобто там а, питання, що ти умовно м'ясо і ти да, <ріст> не має значення тобто, жінка, ти чи чоловік, але дійсно, жінки там теж. А, Мінімально присутні. Мінімально присутні. <гум> ну, насправді вони присутні там, на небойових посадах. А, так само, якби бухгалтерки, діловодки і так далі. Це не є чимось дивним. І до 2014 року в Україні також були в армії жінки просто ну, на інших посадах. <гум> Мало де в світі є взагалі такі рухи феміністичні всередині армії. От, тому що ну, у нас просто це модель того, як діє демократія, насправді ти об'єднуєш спільноту з інтересами, ти mm. йдеш і лобіюєш свої права, адвокатуєш. І наша заслуга є дійсно величезна, що ми. Від невидимого батальйону прийшли до видимості. Ми прийшли до того, що на державному рівні а, проголошуються там завжди захисники і захисниці. Але проблема в тому, що це тільки на словах часто є. Тобто, по факту є ще велика кількість угу. перешкод. Але тут ще є одна така фішка, що тут у нас проблеми не тільки у жінок. У нас є дуже, а, не, дуже багато проблем в армійській системі, які треба змінювати. І це стосується і чоловіків, і жінок. Цей, от, Типу істерії, що якщо на щось погане налаштовувати надбудовувати гендер, да, буде гавно з гендером. <ррість> і, ем, на жаль, да, нам треба прагнути до того, щоб це викривлення все ж таки е, нівелювалося. Але те, що це проголошується отакими от меседжами е, наповнено, це теж вже дуже добре і це веде до позитиву і до позитивних змін. Що ти зараз можеш сказати глядачці? Є багато жінок, я про це знаю, та що які кажуть, що фемінізм в принципі не потрібен що жінка вона створена в принципі для того, щоб там народити, народити дитину, повести в школу, створити якесь там сімейне коло та і берегти сімейний очаг. Я думаю, що кожна жінка має вирішувати сама, для чого вона створена. Якщо хтось вважає, що вона створена для народження дітей кухні і очага, хай вона це робить, але не розповідає іншим жінкам, що їм робити. Так само звертаюся до чоловіків. Не розповідайте жінкам, що їм робити. Дайте можливість кожній людині розвиватися, і ми отримаємо здорове суспільство. Тут от про ключові проблеми армії, які не дозволяють інтегруватися жінкам, так як Треба, і чому навколо жінок так багато якихось типу mm -hmm. чуток, да? тому що дійсно є жінки, яких статус-кво влаштовує, і вони хочуть бути пісічкою полковника. І е, є дві групи жінок, які файтяться між собою, тому що одні хочуть працювати, а ці їх дискредитують, а інші хочуть лишити статус-кво, а вони їх е, ну, якби ці всі рухи змушують інтегруватися в армію професійно. Але в нас немає, на жаль. Професійної армії ми маємо її відбудовувати. Перше, що ми маємо зробити, це нормальний критерій професійності, професійний відбір, так, і а, нормальний механізм кар'єрного зростання в армії. Тому що тоді ми зможемо говорити, ця людина тут, тому що вона профі, не тому, що вона пісічка генерала, не тому, що вона мать кукушка, або не тому, що він не поступив в університет, типу і серії. Ага. Це стосується і чоловіків, і жінок. І тоді ми уникнемо гендерних маніпуляцій. Але до цього у нас ще дуже довгий і великий. Шлях і система, яка дає спротив насправді ну якимось а, якісним змінам. Так що про бронежилети, якщо що. Так, так, так так повертаємося теми бронежилетів, з якої ми почали. Взагалі, типу, питання матеріального забезпечення, от на мій погляд, це найпростіше, чого можна досягти, тому що ти і так витрачаєш ці кошти на забезпечення всій кількості солдат, але зробіть так, щоб воно було зручне, і їм і їм. Почалося все там з форми. Ми давно дуже говорили. Там, в 19 2019 році ми це почали говорити там. Про те, що жінкам не вистачає їх розмірів, що їм треба перешивати форму, що у них там не вистачає маленького взуття І і дете ця проблема, хоч і фіксилась з розмірами, але ми пам'ятаємо, що найменший чоловічий розмір не дорівнює найменшому жіночому. Якщо вона по чоловічій розмірній сітці отримує форму, вона все одно буде як з баті знята. Угу. І вони все одно її перешивають. Зараз типу, прийняли жіночу форму, ще її не роздають, ще не чули. І, вон, і є питання до того, як вона зроблена, але це теж ну, про символічність, тому що всі, хто реально воюють, купують собі снарягу самі, зручну тактичну м, Мультикамну. Да, так, з, зручну снарягу. І те, що дає ЗСУ, це типу, на троєчку, тверда троєчка. Да? Там типу ціна так, якій. Абсолютно. Ну, от, тому, а, коли ми говорили там про спідню білизну, а що я вона потрібна жінкам. Це тому, що їм видають чоловічі труси, принижуючи таким чином їх, як даючи зрозуміти, ти тут не треба. Ти тут нам нам не важливо там твої якісь особливості. Але це не є ключовою проблемою, особливо під час війни, тому що дівки з фронту нам дзвонять і кажуть, що ви про форму, що ви на форму? Дайте дронів, дайте машину, дайте типу тепловізорів. Але це теж є важливим. Просто це не є пріоритетним. Але бронежилети. Це питання безпеки. А, і у жінок, особливо там, ті, які мають великі груди, плити все одно різних розмірів, але за рахунок того, що твої груди віддаляють покриття плити, відповідно, площа покриття також менша. Жіночих броніків взагалі не існує насправді. От тільки зараз «Укрброня», да, вона випустила перший жіночий броник. Є бронежилети, які просто легші, да, там, типу, які можна умовно назвати жіночими. Вони можуть бути такими, що вони є іншої форми, і отут буде там перегорнута трапеція, щоб закривати на більшій відстані, більшу площу тіла. Це можуть бути всередині вшиті в якісь подушки, які, типу, допомагають зручно сидіти і прилягати до тіла умовно. Тобто, а хтось може уявити собі обладунки ксени принцеси воїна, де ну, дві ямки для грудей. Тобто. Питання, якби жіночих броніків, воно відкрите, воно не не протестоване до кінця, і треба приглядатися, дивитися. Ми ж теж розуміємо, що наша українська армія забезпечена дуже різними броніками, десь тобі видають сталеві гавнопліти, десь тобі намутили волонтери Angel's Armor там, і так далі. От тобто ситуація з забезпеченням. Вона завжди є е, такою досить контроверсійною. Є... Е... Так, да. так. От, але вирішити, її насправді, легше за все, тому що ресурс на це і так виділяється. Тому е, е, яка різниця? Ти відшиваєш там 200 тисяч форм, е, або а з них, наприклад, там 40 тисяч ти відшиваєш. Ну, ну як це яка різниця? А з чого тоді будуть купувати машини і їздити у відпустки? Да. Корупція це просто ну, те, що нас зараз вбиває найгірше русні. І мені дуже шкода, що о, всередині нашої армії існує от, о, досить о, ця внутрішня гідра, яку треба знищувати для того, щоб о, вижити. Тобто наша країна бореться на два фронти. Друзі, разом з командою громадського ми робимо для вас якісний та цікавий контент. Підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте це відео в своїх соцмережах. На твій погляд, якщо ми вже зачепили тему корупції, наскільки сильно просякла? От всі кажуть, що в армії є корупція, та наскільки сильно просякла корупція в армії? Або армія в корупції тут треба е, розділити. Я думаю, тут mm -hmm. є політичний рівень міноборони і mm -hmm. Резніков, як mm -hmm. просто ну, це дно, тому що він ще й пройшов після тарана, е, оминув суспільство, що він прогресивний. Да, там. А насправді ми розуміємо, що відбувається і наскільки зростають масштаби корупції разом із зростанням масштабів. Закупівель закупівель, да так, і, так. І, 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 і і, взагалі, типу використання цієї сфери загалом. Тут у нас і військово-промисловий комплекс зброї, на якій величезні кошти, да? тут у нас і закупівля забезпечення, і рів, і, і їжа, і навчання, і все ж завгодно. Це е, треш, і от на політичному рівні е, корупція просто е, величезна, але проблема є ще в тому, що у нас є військо як таке, да, от генштаб там чим. Керує. І там оця досить совкова така, ну, коротше, була така раніше ідея, що ти якомога більше маєш піздять зі своєї роботи все, що погано лежить. Да? Там, угу. типу, тобто там розказують, як в Радянському Союзі виходили, так, -так -от, обвішані якимись пакетами з-під молока, від молока, в, е, там, ну, щоб всі в промислових масштабах е, крали е, е, там майно. В армії. Така побутова корупція на кожному кроці, і там немає таких величезних масштабів. Да? Ті, хто не дотичні до е, закупівель і оцих всіх штук, вони просто там, ну, типу, така побутова корупція, або напіздить е, е, якогось майна. Продати посаду максимум це квартири, оці які мутяться. Тобто їх е, е, юрисдикція да? це ну типу не, не супермасштаби, але на кожному, на кожному кроці. Просто це там рука руку моє. Найбільша проблема, що ця корупція вона закладена в най. Визначальніші процеси в армії, і це от те, що ми говорили про кар'єрне зростання. Тобто, яким чином відбувається кар'єрне зростання в армії а, офіцерського складу, тобі треба просидіти штани максимально неефективно, щоб на тебе ніхто не звернув уваги і не зробив тобі проблем, щоб ти від майора свої роки до підполковника відсидів. Коли дзвонить будильничок, приходить термін отримувати підполковника, ти йдеш і обираєш собі посаду, яка буде відповідати твоєму новому званню. І ти можеш бути навіть в різних родах військ, але знайти собі цю посаду. Так, купити От, її... У нас була така історія, так що людину, яка е, була в протитанковому резерві, лейтенантом поставили керувати ротою бойових БПЛА, наприклад. Да. І Людина, яка взагалі не була дотична до тієї сфери і не да. знала, що ну, вона має. Справу стала комроти, оце і... про це так, я так. кажу. І, тобто ми виходимо, Ну зазвичай людина це функція, ну, да, угу. яка має бути на посаді, і ми вже вкладаємо. Ну, це настільки системна помилка, яка не дає армії розвитку взагалі. Тобто, по-хорошому треба а, зробити цей механізм, да, і, і рекрутингу, і кар'єрного зростання, переатестувати нафіх всіх, хто вище майора. Особливо ретельно перевірити їх ще на корупційні всі ці штуки. Да? От, і насправді треба додавати моральний вимір взагалі у відбір, да? Типу розуміти, що військо і представник. Да? Ну, там, у нас ж є ця легенда про офіцерську честь з радянського совка, да? ну, але це міф повний, тому що ми бачили тих офіцерів. Але, тим не менше, ну, от, я пам'ятаю, Маркус розповідав е, е, історію, угу. що йому дали якось там ті, ледь не кинули е, е, нагороду е, там, чи грамоту, е, а він очікував пошести. Я от приїжджаю до Куби зараз, і вона мені медаль дали, правда, в чекеті, забери, будь ласка, додому. Я говорю, я куплю тобі коробочку. І медаль від залужного. Тобто немає цінності цієї традиції, чому Азов так. Такий ефективний, подивіться, у них є оце до молитви, ритуал, факельні ці ходи. Там а, і це ритуал, важлива частина армії на тій мотивації, яка є у людей зараз служити і захищати свою країну. Тут можна вистроїти таку махіну. і головне треба розуміти, що нам треба ми не можемо взяти кількістю. Ну нас не стане більше ніж в Росії. Ми можемо брати якістю, ми можемо на тупу м'ясну силу відповідати розумом. І тому нам не треба чисельна армія, нам треба ефективна професійна армія. І від цього, от бази, що немає да, цього професійного зростання, нема ще освіти як цінності в армії. У нас немає освіти, курсів, які ти проходиш, як поощрення. типу, це, щоб збавитися від тебе, і ти не напрягав тут на місці або. Там, ну, коротше, пофіг, кого відправити? Угу. Е, я останнім часом е, дивлюсь соцмережі, і багато хто, особливо з військових, каже, що е, це дуже така профеміністична насправді тема урівняти права чоловіків, яких мобілізують. І жінок, яких ну не мобілізують, їм дозволений виїзд за кордон. І багато хто каже, що в цьому є така ну проблема фемінізму та в Україні, в тому, що жінки по факту не виконують своєї функції захисту ну, держави, як записано це в Конституції громадянками. Цієї країни вони є, але не виконують, не несуть цей обов'язок на рівні з чоловіками. І от твоя думка: от е, Аліна Сарнацька якось сказала, що чоловіки закінчаться, доведеться мобілізувати жінок, і цей процес треба пришвидшувати. Яка твоя думка на це? Я просто теж жартую про те, що ми скоро досягнемо цієї точки гендерної рівності, коли жінок будуть примусово мобілізувати. І мені ну, я тобі, тут взагалі не погоджуся, але це найгірші прогнози е, для нас. Справа в тому, що е, ми теж бачаємо в одній конституційній статті 43, а е, те, що треба виправити. Це е, е, заборона жінкам працювати на небезпечних посадах. Там є така заборона для дітей і для жінок, але жінки це дорослі е, е, суб'єкти, які можуть обирати для себе професію. І це, от якраз та типу стаття Конституції, яка заважає в тому. Числі їх інтегрувати в армію. Моя думка, що примусова мобілізація це погано. Моя думка, що коли хапають мужиків десь і запіхують їх насильно в армію, це шкодить армії. От я вважаю, що армія має бути професійна, але рівень підготовки має бути у всіх до війни. Якщо ми хочемо довгострокової обороноздатності, ми маємо умовно з 10 класу, да, протокол ТССС навчити до медичній допомозі якісь вогневі підготовці, як мінімум, куди і що робити, коли бомбят. Да. А у нас люди звичайно розгублені були взагалі максимально, так бути не повинно, і має бути якийсь типа план на оцю загальну мобілізацію, тобто, щоб всі громадяни проходили там певне а, там раз на три роки. Да? І щоб ми розуміли, що у випадку чого ми можемо консультуватися і дати відпір. Але той, який ну заснований на цій угу. контрактній професійній армії. А мені Скажи мені, будь ласка, в такому разі. От дивись, ти напевно погодишся зі мною, що не дивлячись на те, що війна вже йде дуже дуже тривалий час. І навіть після повномасштабного вторгнення багато людей зрозуміло, що Росія вона дійсно ворог і агресор, і вона готова їх вбивати лише тому, що вони українці, та все одно залишився певний прошарок суспільства, який е, каже: та нам насрать, і ми не будемо воювати. І ти кажеш, що от е, не має бути примусової мобілізації. Якщо е, певна частина суспільства з часом, тобто там 40%, скаже, а там нам насрать, ми, ми не хочемо мобілізуватись. Як нам бути з цією? Е, Ну контрактною професійною армією. Ну, дивіться, ми ж говоримо про типу ідеальну ситуацію в вакуумі. Звичайно, що ми зараз уже цих змін не буде. Я говорю, ну, типу, скоріш про майбутнє, да? тобто яким чином нам треба переформатовувати взагалі нашу армію і при цьому, типу, уникати е, мілітаризації суспільства загалом, а все-таки засновуватися на захисті себе, а не на агресії, да? що може виникнути разом з розвитком армії і що теж є небезпечним для суспільства. А мені дуже дивно і дуже боляче просто від того, що люди не роблять цього, не хочуть цього. Мені дивно, що вони обирають поїхати з країни, а не захищати свій дім. Мені просто це е, дивує я. Звичайно, хотіла б жити в суспільстві, де кожен несе відповідальність за спільне благо, да? і при цьому там з повагою до твоїх індивідуальних прав. Я не знаю, що робити зараз. Я бачу зараз критичну величезну кризу. Я бачу, що наша тупорила система, вона іноді і хороша буває, десь в якихось місцях. Ну, типу, я не хочу зараз бути тою людиною, яка просто тупо хейтить державу. Да? Але е, факт в тому, що ми дуже неправильно і початково е, підійшли до війни, ми можемо пригадати просто з 2014 року, як їбашили наші склади з боєприпасами да, е, технічно і, як, ну, впорядковано, да, ну, типу, та, та. методично. Дякую, це слово я хотіла сказати методично, і ми при цьому, типу, були повними лохами, да завдяки людям, які воювали з 14-го року, ми зараз не обісралися, тому що у нас навчились люди воювати. Але наскільки ми не підготовлені, наскільки ми подебільному, да? типу, підійшли до цього. Але окей, ми зробили цю помилку. Але коли 22-го року почалася повномасштабка, ми не виправили своїх помилок. Ми продовжили тільки їх поглиблювати. А одною всі. Помилок, це був мені здається, цей наратив, що ой, давайте нічого не казати поганого про армію, тому що це а, зараз ну типа зрада, зрадонька буде так робити, і, і ми йдемо е, е, ну, на боці ворога. То зараз ми отримали те, що ті, хто мають покинути цю армію, можливо. В тюрмі закінчити там свої роки, або, або що, але не мають бути там. Ми маємо не забувати, що всередині наших всіх спецслужб і служб ну, всього сектору безпеки і оборони є величезна кількість ворогів, які працюють для того, щоб її знищувати зсередини. Да? От. Ми цього не робимо. Ми не робимо довгострокових кроків, ми постійно намагаємося затушити пожежі. І, на жаль, з одним приходом стратегічного, грамотного і позитивного взагалі, для армії Залужного, вона не змінює на тактичному рівні певних речей, якщо ми не працюємо з кадрами. Ось. Що ти питав? Та Ти відповіла якраз на це запитання, тому дякую. Повернемось до тебе як до парамедикині. Скажи, будь ласка, коли для тебе почалась війна і який ти досвід з цього винесла? І після того, як ти пішла з війни, та? коли ти повернулася до цивільного життя, ти пішла в громадський сектор, ти зараз очільниця цього руху. І ну, розкажи про це детальніше. Я думаю, глядачам і глядачкам буде дуже цікаво про це дізнатися. Я б все таки е, хотіла згадати, що очільницю, лідеркою такої ідейної нашого руху є моя подруга Андріана е, сусака за яка зараз е, лікується після важкого поранення в Херсонській області. Я чисто зараз виконую функції голови. До повномасштабки ми просто з нею разом робили. Така. Ну, то можна сказати, що ти лідерка. ну, ну ми... лідер. Одна з лідерів. лідерів, Одна з так. Але. Що е... е... я довіла сказати? <плес> Буває. <плес> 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 Як для тебе почалась Як війна? Як для мене почалася війна? Ну, е... Це просто якщо пригадувати взагалі типу, той час. Я зрозуміла просто, що оця безпорадність, коли ти дивишся новини да, після Революції Гідності, що там несеться, там несеться, там несеться, і ти нічого не можеш зробити. Тут у тебе виникає тверде відчуття, що ти маєш бути там. От. І власне так я і чим чекнула на війну в 2014 році. Мені було 21 рік. А ми з моєю подругою, з якою працювали в Пінчукар-центрі, дивилися в черговий раз новини і вирішили поїхати і подивитися своїми очима, що відбувається в Донецьку. Це було 4 серпня 2014 року. Коротше, ми поїхали ледь не на останньому потязі з українського Донецька. Ось. А там ми погуляли. Знаєте, Це мені сподобалося в фільмі 20. Днів в Маріуполі, Маріуполі, да війни починається не з вибухів. Він починається стиші. з тиші, і це дуже сильні слова. Тому що тоді якраз ти приїжджаєш в місто, яке Бо, от вчора ще жило, а сьогодні там немає нічого. Воно порожнє, як типу, в фільмі Я – легенда». А, і ми тоді мали заїхати в Донецьк і повернутися через базу Дук ПС, де мої друзі з Майдану служили. А, і ми, власне, так і зробили. Але м цей шлях так, він ще показав дійсно е трагедію от, всю війну для мене, так, і якось е ну, люди, які тікають з міст е своїх. Е Дивляться у вікно потяга, да, там, на домівку, в яку вони може найближчим часом та, та. не повернеться, це вражає. І ну, я приїхала на базу ДУК, там настільки все було якесь рідне своє, я поїхала тоді згодом ще раз, ще раз приїхала в один день в Пінчукарцентр і сказала: вибачте, на наступну виставку я не заступаю, тому що я їду воювати, мене всі проводили. І я пішла, ну, типу, от 22-му році я була на одній ротації як парамедик, теж з госпітальєрами, з моїм баді, кращим другом А, і побачила просто, змогла порівняти той етап, і цей і це просто. Ну, зовсім інше. Ну, я не знаю, типу, ми були з ДШБ. На Давидавом броді, типу, Я така ріжек, куди ми їдемо? Волнуйся, Катя, я тебе в хуйню не повезу. Монтажна склейка, і ми посилюємо контрнаступ штурмової бригади <рес> <рес> в лісах і степах. Ну, коротше, я офігіла насправді. І це мені дало сил повернутися щось робити більшою мірою, тому що так як люди ці. Я вже не вивожу і не вивезу, О, але ми не маємо права нічого не робити. Треба кожному, блін, хто це хоче посидіти вдома, відсидітися, знаєте, ну, поїхати показати війну, але просто мені страшно від того, що мої особисто прогнози, да, що а, ви можете не хвилюватися, ті, хто по барам і клубам, вони все одно так чи інакше встигнуть послужити. Да? О, коли я, я встигну допомогти хіба, ні? Я думаю, все ж таки, ти знаєш, я от побував зараз трішки в Києві, і я подивився, що. Ну, у нас соціально відповідальний бізнес. Майже кожен бізнес він донатить на армію, майже кожен бізнес з прибутку щось там ну, робить Свої Нічні нічні клуби зараз працюють в режимі виключно волонтерському. Гроші, це мізер. Ну, типу, скільки коштує війна, всі знають, mm -hmm. о, да і там коли ну, масштаби, тобто мені. Теж ми навряд чи колись можемо закрити взагалі всі запити, які є, їх стає все більше і більше, ресурсів стає все менше і менше, менше. менше. Гроші це не тільки це, кожен має щось робити для того, щоб посилювати обороноздатність або допомагати ветеранам повернутися у мирне життя. Тобто те, що бізнеси зараз віддають гроші, а які бізнеси вже зробили пандуси, а які а які бізнеси вже зробили? А, я не знаю. Умови для найму ветеранів, а, ну, де там освітні програми, скільки люд, кількості людей, які прийдеться там щось перекваліфіковуватися, тому що вони втратили там працездатність е, внаслідок поранень. От, тобто, ну, тобто, кинути, типу, 200 гривень і піти десь тусуватися, це не зовсім то. Тусуватися це ок. Я теж люблю тусуватися. І військові, які повертаються в відпустку, вони теж люблять тусуватися. Але ну. Якщо ти гарно відпрацював, іди і тусуйся. А якщо ти 200, 200 гривень, гривень, то mm -hmm. а, цього недостатньо. Ми ж робимо це не для армії і волонтерів. Кожен робить це для себе. А, ми всі маємо вирости до того, щоб зрозуміти, що спільне благо, так це дуже важливо. Ми маємо його досягти. І всередині цього спільного блага буде твоє індивідуальне благо, але воно буде басуватися. Ну, типу, не на тому. Ну, типу, уявіть собі, так, да, як типу, чиновники піздять гроші. А, і їм хіба приємно виходити, типу, в руїни і бачити е, величезну бідність. Ну їм пофіг просто. Ну типу, в нашій проблемі велика, що багатьом просто пофіг. А як бути з такими людьми? От як бути з струтнями, які такі ну ЗСУ воює, хтось там щось тягне. Фонди щось там допомагають. А, як а я а я якось буду збоку, і я вийду, бо буде перемога. Я в неї вірю. Я молюсь за наших сонечок. Я там свічку в церкві ставлю, або мені просто пофіг. буде, як робимо? буде. Ну, їх. Твоя думка. А от коли ми ловимо його на блокпосту, а потім засовуємо його на передаву, угу. а він потім бац, і весь фланг таких сикунів угу. тікає або, здається, в полон, так. і гинуть найкращі. А що взагалі з ними робити? Ігнорувати їхнє існування, на твою думку? Може, нам треба працювати а, довгостроково. Нам не треба думати зараз, ой, а що ж нам з ними робити? Ми багато про що думаємо, ой, а що ж нам з цим робити? Нам треба прийняти той факт, що нам треба робити а, якісь дії, які будуть направлені на довгостроковий розвиток, і вже тоді, типу, зажити, тому що не вийде виправити дивиною ці всі речі. Але ми завжди відкладаємо оці непрості рішення довгострокові. Тому що думаємо, що з ними можна щось зробити тут і зараз, не можна. Фонд ветеранка щось робить зараз, можливо, розробляє якісь програми для подальшої реабілітації військовослужбовиць? Тут проблема в тому, що ми це розробляємо. Ми, як організація, адвокатуємо. Входимо в діалог, постійно контролимо, щоб ці політики. От, наприклад, о, нещодавно кейс, 22 серпня повідомляється, що буде о, новий законопроект про гарантії о, соціальні для ветеранів. А, в -го ми, а, 21 го ввечері вона ще його зареєстрована. 22-го вони вже проводять комітет, щоб швидко встигнути 24-го, красиво Занести привітати залу. ветеранів, але це говно, те, що вони зробили. І ми одразу з -е, об'єдналися там принцип, ветеранхаб, Юр Сотня. Ми ще багато організацій одразу, типу, дати відповідь швиденько. І у нас так, от, в екстреному режимі, ми маємо, блін, е -е, препятствувати тому, щоб це, типу, сталося, і ми витрачаємо на це величезний ресурс нашої організації, замість того, щоб... Стратегічно продумати разом з нашими політиками, так які будуть це впроваджувати, щоб вони дослухалися до того, що потрібно ветеранів, і почали з самого начала. І ми отримуємо оцей форум, де всі розповідають про бізнеси ветеранські, да, тіпа, там декількох успішних, і не бачимо тіпа, жодної людини з інвалідністю там, тому що ми не забезпечуємо базу, да, вийти з дому, інтегруватися в суспільство ти можеш. Але ти маєш фізично бути в ньому теж інтегрований для цього. Тобто ми, у нас і до повномасштабки були різні проекти, які спрямовані на реінтеграцію дівчат. Перше, само по собі, Дотичність до спільноти, де тебе зрозуміють і твої проблеми, це вже а, шлях типу, до а, твоєї кращої повернення. інтеграції. Це, да. Ну це не те, що повернення, це така терапевтична штука, тому що ти все одно повертаєшся непонятою білою вороною, коли ти це робиш серед своїх, а особливо якщо серед цих людей є ті, хто цей досвід вже пройшов позитивний, це дуже ок. А ми взагалі, здебільшого, а, зосереджуємося на таких проектах, які ну, типу, будуть соціально їх реінтегрувати. Звичайно, що ми не займаємося медичними послугами, але ми йдемо і консультуємо, розказуємо, аналізуємо, проводимо дослідження того, що відбувається зараз всередині армії. Тобто, якщо ми говоримо про систему реабілітації, там психологічної чи фізичної, але людина приходить нам з армії, де на її здоров'я забили хер, і тому в неї купа хронічних болячок, а де її на психологічну підготовку забили хер, тому в неї ну, цей трансмісійний. Період просто okay. провалений, і вона ну набагато гіршому стані потрапляє. І це має бути системно. М ну, має співпрацювати от, державна система в тому, щоб бути для ветеранів о, і військових ок. Почати треба з війська, тому що ти отримуєш, якщо не зміниш військо, тут набагато більші проблеми. Ну це взагалі такі одночасні процеси. Я е, таке відчуття, що е, знаєш, держава вона діє не. Ну, вона діє все, що відбувається, воно всупереч державі. Воно не завдяки, воно не в якійсь співпраці, воно на в якійсь комунікації, а от саме наче знаєш, оцей потужний такий стрижень суспільства, який сформувався на Майдані, він все одно чомусь ріже цю державу, а не йде з нею в ногу. Ну, ми для себе насправді давно прийняли той факт, що нам треба співпрацювати з державою, і якщо ми хочемо дійсно якихось змін, ми маємо йти з ними на діалог. Ми не маємо їх отак, от хейтити, щоб вони щось змінили, тому що вони тільки закриються в позиції. Mm -hmm. І для громадянського суспільства буває цілком звична тема, якщо ти досяг якоїсь зміни, а славу собі всю забирає там, типу, державний сектор. Ну і серії, там коли ребята зробили дефібрилятори в метро, да при то е, mm -hmm. да, типу, прийшла там якась чувішка і сказала, я молодець, але насправді її не було досягнення там. Так. І це ок. Нам важливо, щоб ця зміна була, а не отримати за неї там якусь славу. От. Я не можу сказати, що вопреки, Я можу сказати, що деякі позитивні зміни є і, є, і я бачу, як змінився дуже державний сектор. Наприклад, я їздила, коли в ООН в 2019 році в кладі державної делегації, коли я в 23 -та, та, цього поїхала, я побачила велике олюднення е, бю, цих Складу, бюрократів. Так. Вони стали набагато кращими, е, ніж ну, ті, ті чинуші, з якими я там була. От, це дуже позитивно. А... Є певні реформи, які теж о, хороші, і всередині армії, але вони не доводяться до кінця, якраз тому що не може всередині. Ну, наприклад, сержантська реформа, да, е, яка була, це дуже хороша ідея. От але вона інтегрувалася в армію в стару систему, тому воно отак, от коса крива десь працює, десь ні, тому що ну мають бути ну вона тобто підходять комплексні ти, змін ти, ти, ти за побудову нової армії е, разом з тим, щоб існувала стара армія, але вибудовувати Якусь нову структуру, реформовану, нову, тому що я інколи чую серед військових, що от, бачите, от третя штурмова, наприклад. От отак, такою має бути армія, але не треба, щоб сильно цю третю штурмову пихати в армію. Навпаки, треба цю армію перенести в третю штурмову, перенести так, так і є. Угу. Ну, угу. типу... Тут дуже складне питання, як ми можемо зараз. Ну, реформа дуже страшна і ризикована штука, а в умовах війни, ну, понятне, діло, що реформа армії це ну, на межі фантастики. І дійсно, не тільки в третій штурмовій питанні є багато бригад, які. Можуть працювати, які намагаються робити якісно да, там свою роботу, або всередині бригад підрозділи. Да, ну, тіпа, зазвичай мало якраз таких кейсів, коли прямо вся бригада топ. Але всередині якихось галімих бригад можуть бути тіпа, а, хороші роти. Проблема в тому, що ми. Тут сильно залежимо від людського фактору. Mm -hmm. а, е, в, і якщо ти ок, то буде все ок. Але ну, тобі треба буде дуже сильно пахати. Да? Типу, там, е, ну, наприклад, от приклад третьої штурмової моєї подруги mm -hmm. Нечмєда, Да? вона е, вибиває для них е, такі речі, як у них, наприклад, був дозвіл лити кров. До того як це стало, стало нормою в ЗСУ. Стало нормою в зсу, тому що вона пішла і вибила це. Вона забезпечена хорошим майном, тому що вона це чекає, тому що вони вона їм не візьме говно у них. О, і вона, знаєте, типу, багато чого, да, так відбувається. Моя куба стала начмедом батальйону. От вона стала начмедом батальйону, вона приступила до класного виконання своїх обов'язків. Вона знайшла спільну мову з комбатом. І тепер, коли ублюдешні ротні кажуть, що їх особовому складу достатньо тільки турнікет вміти накладувати, а вона вимагає, щоб вона їх навчила. То вона через комбата каже, це моя типу, юрисдикція, якого хера. І вона це робить. Тому що не байдуже. Ну, типу, ти, Якщо тобі не байдуже, ти зможеш працювати ефективно. Але проблема в тому, що багато типу, байдуже. Реформувати можна, можна пробувати робити це вже зараз. От, можна пробувати, як мінімум, я вважаю, якщо буде механізм. Захисту прав людини в армії нормальний, не коли тебе відпіздив і обікрав твій комбат, і ти пишеш рапорт, і він йде комбату на стол, і він тебе ще раз іде і піздить. Да? Типу. Якщо, буде оцей, да, якщо буде оцей механізм захисту прав, то як мінімум армія очиститься відсотків на 15 від самих гірших ублюдків, да типу і вже ну, типу, можна буде там далі з чимось працювати. От у мене типу з'явилася ідея ще до командування медичних сил, яке дуже себе дискредитувало за останній час. Там ми вже згадали про цю лиття крові, але не в цьому справа справа в корупції. Страшні, від чого багато людей забезпечено неякісною тактичною медициною. І провалення в своєї функції бойової медицини чуть більше, ніж повністю. Чим має займатися взагалі військовий медик? Налагодити логістику евакуації, зайнятися забезпеченням, зайнятися освітою медичною всіх. Ну, тому що всі мають це знати, всі так. мають. Працювати з аптечкою і вміти надати допомогу. Да? От, о, в... Натомість, що у нас медичні сили? Це чотири Галіми госпіталя. Ну, Київський ще більш-менш. Одеса це провал, там, блін, калічить людей. Ну, от, о. Е Є купа терапевтичних лікарів, є корумповане ужасне ВЛК, а є купа таких речей, на які витрачаються ресурси. Зачем нам стільки терапевтів в погонах всередині цієї системи? Я вважаю, що потрібно як в НАТО да, контрактувати з цивільними лікарнями військові частини. І таким чином у тебе будуть місце, де ти зможеш отримати медичні послуги. І вони всі будуть рівно віддалені від частини. Так у нас у або Львів, або оде. Сить в Дніпро, взагалі ніхто навіть не знає, що то військовий госпіталь, тому що там всі їздять в От, і Київ. Можна щось робити. І якщо ми почнемо це робити от з командуванням медичних сил, я впевнена, що це буде мати, не буде мати шкоди і впливу на фронт, тому що ті парамедики, які працюють за протоколом, вони навчилися працювати за протоколом не в командуванні медичних сил, вони забезпечені волонтерськими аптечками і вони налагоджують собі логістику самостійно. Типу, командування медичних сил тільки мішає. Але такі, ну, типу, звичайно, що це важкі складні дії і питання взагалі міжвідомчого діалогу, взагалі підходу людей. Не Я хочу зробити саме перший цю класну політику. А ми хочемо типу, зробити здоровіше суспільство, тому нам потрібен суспільний договір якийсь. Типу, нам, звичайно, що громадське суспільство має співпрацювати з державою, Це факт. Зрозумів. Ще в мене є е, запитання щодо майбутнього. Що в майбутньому? От... Ой, вона така Твої, непевна. Плани? Твої плани? В тебе є плани на майбутнє? А, ні. Поки що Ну, Справа в тому, що у мене є тільки параноя щодо майбутнього, а я впевнена, що ця штука буде вся, типу, років так до, 20 <реш> <реш> до 2030, до 2030-го, я маю на увазі. Ось, і що весь світ Буде один одного вбивати, і тут буде, типу, третя світова не тільки на території України, а й більш масштабно. І от після того, як люди просто втнуть свої крові, може народитися щось нове суспільство з новими цінностями, де ми дійсно будемо перебудовувати там архітектуру світової безпеки, міжнародне право, де буде гуманізм і рівність не проголошеним чимось а спотвор... Іноді до якихось абсолютів. абсолютів да. А Дійсно там, де ти ну, поважаєш спільне благо і індивідуальність. Але це моя параноя. Тобто, я, я не знаю, як буде. У нас зараз немає е, візії майбутнього. Я тільки знаю, що після перемоги буде найпростіше. Е, я думаю про майбутнє, як про. Велику кількість людей, які, яких потрібно, ну про яких потрібно піклуватися. Якщо я просто після 15-го року ще одразу сказала, я на війну не повернуся. Я порушила це правило, поїхавши на одну ротацію. Але ну, моя ідея була в тому, щоб та займатися громадянським супротивом. І Зараз я розумію, що я маю робити все, і ми, хто не пішов на війну, мають робити все і більше для того, щоб. Після перемоги ми все ж таки якось е, продовжили наше життя. Але насправді зараз ситуація така, що я вже і розумію, що і мені, можливо, прийдеться воювати, тому що я маю навички і рано чи пізно таке теж може статися. Багато говорили сьогодні. Ми з тобою про жінок. Що б ти порадила чоловікам, е, до яких повернулись їхні дружини, їхні кохані, які травмовані війною, які. Тягали там, тому що робота медика дуже часто це витягати поранених з поля боя, евакуювати його на собі. Що б ти порадила цим чоловікам? Ну, не тільки медики ж, правильно. Не тільки медики, але От. до тебе як до пар а, собі, да, е, Важливо чути людину і намагатися зрозуміти. А не слухати суспільство, стереотипи і, і якісь, ну, типу бреді. Індивідуальний підхід? Конечно. Конечно. Індивідуальний підхід і має комунікація, бути. Комунікація, так? Да. Ну, не знаю, часто насправді служить сім'ями так, щоб. То обидва травмовані, вони знають, так, як в заспокоювати. Я не, не знаю. Справа в тому, що ну, то кожна сім'я різна. В принципі, скоріш, за все, якщо чоловік. У ок, чекати свою дружину, і е, це не є проблемою на всіх етапах, mm -hmm. ну, то він, скоріш за все, більш розуміючий, емпатичний, нормальний. От, але багато сімей насправді е, не можуть прийти в іспит, ну, там, незалежно від того, хто. Це розлучення це, зазвичай. О, ну, я думаю, що, типу, зараз... У мене просто буквально вчора закінчились мої стосунки. Так. Да. Так. Якраз, я думаю, вони не витримали іспита війною. Ну... І в світлі цього цікаво, ти вважаєш так, що більшість сімей вони розпадуться? Я вважаю, що тут, правильно, не у війні, а в тому взагалі, як ми люди в суспільстві між собою існуємо. Тобто із серії ми не вчимося там комунікувати. Е, комунікувати, чути, слухати, розуміти себе, розуміти свої емоції, да да, того розуміти свої інтереси, свої потреби. Ми е, ментально е, глухі <глухи> часто. Ну, типу, цього не вистачає. Від цього і, і далі йде багато речей. У нас же і так дуже велика кількість сімей, які розлучаються, не тому що о, ну там це було й до війни. От, тому що ми зосереджені якби не на тому. У нас е, не, не вчать людей, е, батьки, оточення, да, там, е, жити в гармонії з собою. От. То проблема в освіті безпосередньо, яка закладена, можливо, а суспільством. Освіта це просто я, ну, це перша це. Перше, що потрібно нам для того, щоб виходити з усіх тих жоб, да, в яких uh -huh. ми є. І, звичайно, що це те, що ніколи не нашкодить. І в реінтеграції ветеранів освіти це чудове, типа чудовий механізм їх повернення у мирне життя. От багато в чому. Наша бідність. Країни це дуже дуже велика проблема. Ті, тобто, чому такі дурні або бідні, і так далі. Тобто, людина, якщо вона має весь час думати про таку ну забезпечення своїх базових потреб. Я не то, що прям супер поклоняюсь з піраміді, масло, але в неї в ній є певна логіка. Там що бачачи, що ми працюємо, ну коли ми працюємо з ветеранками, ми розуміємо, що ти можеш скільки завгодно говорити про ці всі ціннісні зміни, там вімен empowerment і так далі. Але якщо у неї маленька дитина нема грошей і роботи, то ну, ніяк ти не будеш її активізм да, там, запалювати. Вникати, та, та, та. Да. От, бідність, нерівність. Там, ми живемо в Києві, ми собі не уявляємо, іноді що в селі відбувається. Да? Там, це знову ж таки і ветеранам там буде набагато важче, тому що якщо тобі треба доїхати в поліклініку в райцентр, а в тебе коляска і міжміжська маршрутка. Да? То це зовсім ну, дві різні будуть історії. Навіть якщо а, ти в Києві, в твоїй хрущовці вузькі ліфти, ти не можеш там спуститися, це все одно. Буде дві різні ситуації. От, і, звичайно, що проблема наша в цій травмі Савка. Вона багато в чому. Ну там, наприклад, коли нас розкуркулювали да, і колективізували, знищили повагу до. Приватної власності, а повага до приватної власності це база любої держави. Держава створена для того, щоб захищати Private тебе да, yeah. твою приватну власність. От, і коли я бачу зараз, що більше людей виходить в спільний простір і робить клумби красиві во дворі, да, там піклується не тільки про свій побут, а ще й про якесь спільне благо, я така думаю, ну. Виправляється, виправляється потихеньку, але дуже довго. Друге там це проблема велика. Це... Те, як оціми, всіми комсомолами і оціми партсобраннями, де людей відчитували публічно, і т.д. вони просто наклали травму довіри, а довіра це основа суспільства, да, там, де можуть взаємодіяти ком'юніті між собою. От, тобто, ну, і багато таких речей, які треба ну, виправляти поступово, і освіта це великий крок. Ну, коли люди їздять в Європу, почали, да, mm -hmm. коли там цей безвіз зробили більше. І це стало доступніше. В них з'являється ну, надивленість на інше життя, да і вони ну, типу, можуть інші, ну, почати жити інакше. Багато-багато факторів суспільства дуже вообще, складна штука. Останнє запитання, Катя, скажи, будь ласка, нас, я впевнений, буде дивитись багато ветеранок або військовослужбовців. військовослужбовець. Багато хто каже, що травму не можна лікувати, поки вона ще йде. Що робити, коли там. Ну, Військовослужбовиця дівча каже: от я більше так не можу, я не вивожу. Що б ти їй порадила робити? Як їй пофіксити цей момент, як вийти з цієї ситуації, як нормалізувати свій, можливо, морально-психологічний стан? Це дівчина, яка ще служить? Так, зараз вона служить. Я просто <головіка> мені просто так шкода, що ситуація у нас така, що тут фіг, що порадиш, дуже би хотілося. Щоб такі люди змогли знаходити спільну мову з своїм керівництвом і брати якийсь час ну, на відновлення. І це стосується і жінок, і чоловіків. Я не знаю, що робити. Це пісня, яка ситуація, наскільки люди втомлені, та, і їх нема ким замінити. От, тому, не знаю, звертайтеся до нас, ми спробуємо якусь психологічну підтримку вам забезпечити хоча б онлайн. А, не знаю, поговоримо про наболіле якось чит придумає. З нами сьогодні в подкасті Плюс Плюс була Катерина Примак, голова жіночого ветеранського руху. Дякую, Катю, що погодилась і прийшла до нас в гості. Дякую, мені дуже Теж приємно.